тримати в руці і не випити. То тепер невідомо, яким чином голова до нас потрапила. Чи відразу була, чи можливо це бойовий трофей. Але якщо ви придивитеся, побачите, що кінці досить затуплені. Це свідчить про одне, що боя була випробувана не раз. Щоб ви собі краще уявили, якою ж була ця споруда, я пропоную вашій увазі невеличке відео. Це багато часу не займе, але це цікаво і інтерактивно. Коли Україна Русь була великою і сильною державою, її обороняли відважні воїни та могутні фортеці. Одна із них – Туса. Поміж лісами Карпат, там, де пролягав зоряний торговий шлях із Дрогобича до Європи, та відтинок шовкового шляху Португалія-Китай у 9-16 столітті існував на скелі місто-фортеця Тустань. За способом будівництва, Тустань немає аналогів у світі. Фортецю збудували на скельних комплексах камінь, острий камінь та мала скеля, які 55 мільйонів років. Тустань була стратегічним пунктом Карпатської лінії оборони, митницею та адміністративним центром волості, яка контролювала третину переходів через море. За період свого існування на скельне місто фортеця пережило 5 етапів дерев'яної збудови. Центральна модель зображає 5-й період, час найбільшого розквіту. Сверла, долота, костиль, металеві
цвяхи, а ось стиблі, дерев'яні цвяхи, попередники цих металевих. Також з дерева ми маємо дошку, надвіконник, з дверних порталів, якою ж була покрівля. А покрівля теж була дерев'яною. Це гонти і драниці. Бачите, вони тут представлені. Драниці нижче, ну, просто дерев'яні дощечки. А гонта вище, гонта має ще ось. Туди можна було двома шляхами. Той ширший отвір є повністю природний, називається брама. І там кріпився ось такий підйомний міст зі складним механізмом, який діяв за принципом противаги. Піднімався і опускався. Для того, щоб зручно було заїхати, до мосту був прокладений ще ось такий дерев'яний поміст. І під час розкопок були знайдені стовпові ями від цього помосту. Другий хід, він вужчий, стрімкіший, зроблений пізніше для воїнів гарнізону. Щоби кожен раз, коли потрібно вийти, не піднімати той міст, адже це було вручну і процес фізично затратний. Тому той прохід був піший для воїнів, але теж добре охоронявся. Фото вище – це макет Талуса. Що таке Талус? Це середньовічний оборонний винахід і засіб дальнього бою. Це коли зовнішня стіна будується нерівною, а під певним кутом. Бачите, ось такий кривий рівчак якраз відтворює контури зовнішньої стіни. Що це нам дає? Якби стіна була рівна і камінь ми кидаємо з рівної стіни, можна, в принципі, передбачити траєкторію польоту. Що відбувається з камінцем, якщо він впаде з такої кривої стіни, ви зараз побачите на власні очі. Бачите, він відбивається і рикошетить. Звісно, це кулька, це не камінь, вона значно легша, але в принципі зрозумілий, що град такого каміння, яке рикошетить, летить в різнобіч, робить будь-який замок чи фортецю практично неприступною, якби йшли на таран. Продовжуючи тему розночої речі, хоча би прикраси чи дитячої, цього знайдено не було. Про що це свідчить? Що з сім'ями не проживали прикордонний гарнізон, де чоловіки, очевидно, лише несли службу. Тому і знахідки були скромними. Золота, срібла не було, особисті речі і предмети побуту. Хоча розкопано лише 2% території. Це не так уже багато, можливо, якісь відкриття нас ще очікують попереду. А на сьогоднішній день що ми маємо? Це ніж, ключі, застібка до книжки, сердечка дзвоників, кресало, підсвічник. Також бачимо фрагменти кахлю. Не всі знайдені, перепрошую, але трошечки вас потурбую. Вибачте, але бачите, ось той давній кахель, а ось його сучасна копія. Ось такий досить цікавий зображенням оленя. Чи бачите, ось такий зображення вершника на коні. Ці кахлі свідчать, що очевидно було пічне опалення. Нижче фрагменти посуду. Це 12, 13, 14, 15 і 16 століття. Оскільки на території жили виключно чоловіки, не дивно, що ще одна частинка експозиції присвячена воїну Тустані. Ось його вигляд. Це реконструкція за знахідками. В руках тримає арбалет. Чому? Бо арбалетних наконечників було знайдено більше, аніж влучних. Одягнений в кольчугу, бо маємо що? Фрагменти кольчуги. Сокира, пряжки. А вже ці знахідки свідчать, що не лише піші воїни були, а й вершники. Адже ми маємо підкову, шпори, будила, шкіряна підошва. Цікавим у воїна є хрестик. Хрестик Енкулпіон, він вище у нас представлений. Хрестик складався з двох частин, а всередину ще ставили або мощі святих, або шматочок проскури. Це не лише чоловіча нагрудна прикраса, це ще і сильний оберіг. Проходьте, будь ласка, до наступної кімнати і, будь ласка, не соромтеся, присідайте. У перших 20 бонус. Присідайте, будь ласка. Якщо хтось щось не зрозумів, можете не соромитися, запитуйте. Нові вікна, вітражі і ось такий світильник у вигляді. На троні простые воины сидеть не могли, только воеводы.
фестиваля, видимо. Как да.